603 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України. Говоримо далі. Нагадую, що я Тетяна Трещинська, Євген Глібов за звукорежисерським пультом. І цей фрагмент нашого ефіру ви можете не лише слухати на громадському радіо, а зможете і бачити на нашому YouTube-каналі. Ну, зрештою, ті, хто дивляться YouTube-канал громадського радіо, вони знають, що у нас значно зросла кількість тих фрагментів, які можна дивитися. І, ну, очевидно, це не просто тренди, так мовити, відгук на побажання нашої аудиторії. І частина аудиторії точно пізнає мого гостя, який вже є з нами на зв'язку. Це Дмитро Лиховій, головний редактор видання «Новинарня». Вітаю вас, Дмитре. Доброго здоров'я, Тетяна. Доброго здоров'я, слухачі і глядачі. Інформаційним приводом у нас таким, так би мовити, формальним є, звісно, трагедія в Чернігові, тому що три доби, напевно, вже третю добу пішло, так? Триває обговорення. Перед тим, як говорити зараз із вами, Дмитре, я говорила із політичною експерткою Олесею Яхно, і, звісно, що ми багато говорили із представниками мерії Чернігова протягом всіх цих днів, із волонтерами і так далі, і вже ніби як воно трошечки пішло на спад, та те, що ми бачимо у публічному просторі. Але все одно обговорення в дуже різноманітних тонах, і я би не сказала, що ці тони, наприклад, мене радують як журналістку або як людину, яка працює з інформацією. Я думаю, що у вас теж є якесь певне і емоційне ставлення до цього теж. Я знаю, що ви і пост писали, і свої висновки з цього приводу робили. От зараз, скажімо так, за комунікаційними такими підсумками того, що сталося, що основне з вашої точки зору, ну от ви бачите? Ну, я бачу і думаю, ви це бачите, що це одна з тих тем, які тригернули наше середовище, наші соцмережі, які натиснули на певні больові точки і водночас показали якусь вразливість, можливо, навіть психоемоційну, до таких проблем, як от обстріл ракетний Чернігова і людські жертви, і пошук відповідальних, крім Русні, скажімо так. Ну, я належу до тих, кому не подобається оцей ось такий аж запредельний, так би мовити, градус цієї дискусії, якщо її можна так назвати, тому що мені здається, що це один із тих випадків, коли треба трохи відкрутити оцей ось градус цієї напруги і включити критичне мислення, критичне не тільки в тому сенсі, хто винен, давайте її чи їх зацькуємо, забулимо і домовимося, що в так званих прифронтових чи прикордонних містах ніяких масових заходів проводити не можна. Як на мене, тут відкрилася така велика, широка проблема, якщо її можна так назвати, або тема, на яку люди наші чомусь давно не звертають увагу. І я, чесно кажучи, сумніваюся, що вони навіть після цього звернуть увагу, тому що кожен, зрештою, як в соцмережах часто буває, в цих речах кожен залишається при своєму, і все це, ну, не несе якогось там корисного результату, якогось цього сухого залишку. А питання таке, які місця в Україні безпечні, в яких містах чи населених пунктах можна проводити масові заходи чи просто збори закритого типу, які будуть хоч трохи дотичні до військової, армійської, волонтерської тематики. І крім того, ну, де та межа, коли ми від бачення винних у російському агресорі починаємо шукати їх між себе. От я повертаюся, наприклад, в оцінці того, що сталося в Чернігові, в, наприклад, у весну 22-го року, коли, ну от згадаємо, існувала така трохи, мені здається, її можна назвати параноєю, коли ми бачили, що будь-хто, хто щось десь світив, там якісь місця прильотів, якийсь там стовп диму на горизонті у Львові, ще щось, там, номери будинків, там якісь лампочки у вікнах, тоді здавалося, що ми цим підказуємо ворогу, як нас атакувати. Але, ну, давайте подивимося, зараз місцева влада, яка раніше вимагала просто мовчати, не показувати нічого, вона одна з перших,
хто показує місця прильотів шахедів, місця прильотів ракет, тому що ну, це не настільки страшно для повторних ударів, тому що трохи, як виявилося, є інші обставини. І якщо ми говоримо про конкретний випадок в Чернігові, ну, якщо ми переходимо до конкретики, то оці обвинувачення на адресу організаторів, вони вже не будуть такими однозначними. Якщо, наприклад, сказати, що в Чернігові не так багато місць, в яких є надійні укриття, підвали, які б могли вмістити достатню кількість людей, і театр був одним із таких місць, де проводили не тільки цей захід, а багато інших заходів. Це перше. Тобто, чому театр, тому що. І друге, що ну, час підльоту ракети можливо, але це не точно, був ну, не 40 секунд, як кажуть, а трохи більше. А люди в Чернігові, ну, я в жодному разі не хочу перевести стрілки на людей, які стали жертвами цієї трагедії, щоб назвати їх винуватцями, але ну, це часто буває, що люди просто не реагують на тривоги. Останній обстріл, як от місцевий військовий експерт порахував в Чернігові, ракетний саме, був 31 березня 2022 року. Відтоді ракети в Чернігів не прилітали, люди не реагували на тривоги, торгові центри вже не зачинялися, в укриття ніхто не ходив і сталося так досить зневажливо до всіх цих загроз, при тому, що, як ми зараз бачимо, Чернігів називають прифронтовим містом. Якби люди трохи більш уважно ставилися до цих попереджень, то таких би наслідків не було. І ще одне питання, яке я тут бачу, це де межа між умовно спокійним чи більш захищеним заходом і умовним фронтиром, хоча що вважати фронтиром? У Львові вважають фронтиром Київ, у Києві вважають фронтиром Чернігів, у Чернігові вважають Харків, у Харкові вважають там Краматорськ, в Краматорську вважають Часів Яру. Це ось така от у нас є шкала небезпеки, при тому, що я кажу, що прилетіти будь-яка ракета може будь-куди. Звичайно, більше, ну, більше загроз, що це буде балістика в прикордоння, але, як показує досвід, це може бути умовно спокійна Коломия, куди може прилетіти кинжал і може уразити такий самий масовий захід. То от Харків, Дніпро, Запоріжжя, Чернігів, Київ, Кривий Ріг. Чи можна в них проводити масові заходи? Які масові заходи можна проводити? Яка відповідальність організаторів і які безпекові умови для проведення будь-яких заходів, починаючи від волонтерських зборів і військових якихось місць дислокації, закінчуючи там онлайн чи офлайн освітою. От мені здається, що це один із тих прикладів, коли ми маємо замислитися і знайти золоту середину між дотриманням безпекових умов і якимось більш-менш ефективним функціонуванням і українського суспільства, і української умови, української економіки в умовах війни. Тому що ну, ми ж бачимо, що треба звикнути можна до всього, але коли прилітає кудись там на 10-й раз після схожого заходу, тоді у нас стається не в усіх, але в декого нервовий зрив, і ми от чомусь бачимо цю проблему в Чернігові, а наприклад в Гончарівському, там де розташовані кілька військових частин, дуже схожий захід і дуже схоже влучання було у липні. Тоді наша бульбашка не звернула на це увагу, хоча трапилося по суті одне й те саме, і жертви були, навіть президент згадував. Коломия, кинжал вразив у фактично випускний молодих пілотів, яких навчили літати на бойових літаках. Ну, хто злив їм цю інформацію, чи треба бути пильним, щоб цього не сталося, ну і де була СБУ, де наслідки, де кого вирахували, кого скрутили за підсумками цього всього. Я з вами погоджуюсь, тому що тут є проблема зливу величезна, та проблема того, що якась умовна там десь КГБісти колишні чи нинішні, чи ФСБшники, вони сидять в тих місцях, де їх ми можемо навіть не очікувати і не підозрювати. Це одна проблема. Друга проблема, я бачу дуже чутливе таке реагування суспільства на умовних цивільних
і менше реагування на військових, хоча ці військові ще вчора були цивільними. Це та війна, де немає якихось спеціально навчених військових, які десь там воюють у конкретному полі і прилітає лише в це конкретне поле. І це теж, між іншим, недокомунікована історія. Тому що я від деяких наших колег чую в ефірах, ну, от наших з вами колег, чую в ефірах, де б ви не були, ви вже є частиною спротиву. Ну-ну, якщо я в Антарктиді, то мені там, умовно, я не знаю, з пінгвінами безпечніше, та, ніж людям, які перебувають на території України. І це глобальна проблема з великою територією, яку складно покрити ППО, якого бракує, і ПРО. Та. І я вже читала таке, що а давайте проводити заходи тільки в Києві, бо в Києві є патріоти, пишуть люди, вони в курсі, де патріоти. І це ж, знову ж таки, масштаб, який захід? На стадіоні це один масштаб, маленьке, десь там у підвалі це інший масштаб. І тут є ще от про що я хотіла б ще з вами поговорити. Для мене, як для журналістки, все-таки бракує цих правил. Ну, тобто ми фактично за ці півтора року таки не виробили якихось чітких і зрозумілих правил, що можна показувати, що не можна показувати. Коли місцева адміністрація це показує, вона просто нарощує трафік на своєму телеграм-каналі, чи вона справді хоче повідомити людям про щось. В чому є небезпека, в чому небезпеки немає. От минулого тижня CNN повідомляє, наприклад, цю історію про український спосіб розмінування, так? Потім там хтось обурюється, я в тому числі обурююсь, наприклад. Потім приходять експерти, які кажуть, що а от експерти НАТО сказали, що цьому способу 40 років і його використовували десь в африканських країнах і так далі. Але, знову ж таки, я, наприклад, не знаю, чи можна показувати цей спосіб розмінування, навіть якщо його використовували 40 років тому в африканських країнах. А мені, як журналісті, бракує цього розуміння. І коли ти оце починаєш інтуїтивно десь намагатися щось зробити, з одного боку, ти даєш неповну картину своєї аудиторії, з іншого боку, ти все одно до кінця не розумієш, що ти убезпечила от тих, кого ти хочеш убезпечити від якихось таких речей. Звичайно, ця межа дуже умовна. Ніхто не скаже, що от можна тільки так, а не інакше, тому що ну, ми вперше проживаємо цю війну. Ця війна не схожа на більшість інших воєн такого масштабу, в таких умовах і в таких масштабах. І ми робимо свої висновки. Ну, звичайно, тут навіть в мені часто бореться громадянин і журналіст і редактор, коли принцип «не зашкодь» має якось бути узгоджений з принципом, а давайте розкажемо все ж таки щось корисне і цікаве, яке б людям допомогло і розказало там про справжніх героїв, про те, що відбувається насправді, а не було якимось продовженням потоку позитивної пропаганди, як я називаю. Тому це все вирішується на марші, і я з вами трохи на початку не погоджуюся. Мені здається, що в основному, основні правила наша журналістська спільнота вже виробила. Про те, що можна показувати, як показувати, коли показувати. На інтуїтивному рівні. Так, інколи з неї вибиваються такі хайпові телеграм-канали, але ж ми їх і не відносимо до нормальних ЗМІ. Це, ну телеграм, це телеграм, він залишається, так сказати, річчю в собі, хай вона навіть зараз більше охоплює, можливо, людей, ніж звичайні сайти, чи радіо, чи телебачення навіть. Це все відбувається в процесі, я думаю, чим довше триватиме війна, тим ці правила будуть більш якось усталені. А щодо того, що ви сказали перед цим, абсолютно погоджуюся, продовжуючи тему, якщо відштовхнутися від чернігівської події, дехто навіть зі свідомих людей фактично переходить до висновку, який ми висміювали і який ми заперечували під час раніших якихось таких оказій, вийдіть в поле і там воюють. Не можна вийти в поле, тому що поле бою – це вся Україна. Якщо там ні разу не прилітало в Чернівці чи Ужгород, то це навіть це не робить ці міста не загроженими, тому що теоретично вони можуть все одно опинитися під ударом. І якщо бути чесними, наприклад, підрозділи чи якісь там взводи чи роти Збройних сил чи сил оборони розміщуються і на цивільних підприємствах, і в цивільних будинках, то вони просто селяться в селах, в хати і в
якихось там гаражах цивільних в містах, коли відбувається не тільки в гаражах, а просто в квартирах. Школи, дитячі садки – це теж, я вважаю, в наших умовах нормальні місця розміщення захисників України. Так вони, ну, от якщо є село, в ньому є школа і цивільні будинки. Де ще можна розміститися підрозділу українському збройному, якщо він захищає це село чи це місто? І це в жодному разі не робить законною військовою ціллю цю школу чи дитячий садок, якщо там десь поруч проходять чи волонтери, чи військові, чи будь-хто. І ті, хто от каже, що волонтери не мали право збиратися в театрі, ну, вони трохи, я не знаю, кривлять душею, не розуміючи, що от в сусідньому з ними будинку, де вони зараз сидять на роботі в офісі чи вдома, може бути розквартирований підрозділ Збройних сил, чи Нацгвардії, чи інших структур сил оборони. На заводі, де вони працюють, в сусідньому цеху може ремонтуватися військова техніка. В школі, де, ну, звичайно, тільки в тих умовах, де не відбувається зараз офлайнове навчання, ми ж бачили там в багатьох випадках, що сиділи наші військові, тому що, ну, треба їм десь бути захищеними від дощу і від холоду. Це не є жодним якимось порушенням, і це не є накликанням обстрілів, не є накликанням якоїсь небезпеки. Це ті умови, в яких ми існуємо, в яких ми живемо, в яких ми воюємо, до яких ми звикаємо і маємо виробляти якісь правила, все ж таки, щоб з одного боку мінімум загроз цивільному населенню був, з іншого боку сприяти якимось більш-менш комфортним умовам сил оборони, щоб вони не виходили, умовно кажучи, в поле і були там під обстрілом, взагалі, як на долоні, як на щиті, щоб в них все прилітало. Три хвилини у нас буквально, але бодай зачеплю, тому що дивлюся, що та я знаю, що ви ведете рейтинг цих дискусій, які ми чесніше називаємо срачами, та у Фейсбуці розвивається новенький. НВ опублікувало цей рейтинг людей, які наближають перемогу, очевидно, напередодні 24 серпня, Дня Незалежності. Там різні люди, починаючи від президента, закінчуючи якоюсь частиною світських осіб. От, очевидно, вони теж дуже відомі, мають багато своїх підписників в Інстаграмі. Я би не висловлювала тут ніякого такого свого ставлення, бо я ще не встигла проаналізувати там всю картинку. От, але в мене теж виникло запитання, як у журналістки, а взагалі кому потрібен цей рейтинг посеред гарячої фази війни? У вас от не виникало якогось в такому напрямку думок? Чесно кажучи, ну, я до цього ставлюся спокійно, тому що я не знаю, чи це рейтинг, чи це просто такий ексцес виконавця цього колажа. Може, не всі влазили на картинку, я думаю, дизайнер просто... А, ну, наприклад, Єрмак не вліз. Це, я думаю, сміливий опозиційний редактора цієї картинки, щоб не поставити Єрмака, який взагалі фактично людина номер два, а може як один був не перший і не другий в нашій державі. Ну, звичайно, коли ще, як ви згадали про цей реєстр срачів і трендів, коли ми тільки побачили перший раз в стрічці сьогодні зранку перепост цієї обкладинки, чи що це таке, то сказав, записуємо, тому що це буде срач і це буде дискусія. Але це приватний журнал, це особиста думка укладача цієї картинки. Будь-хто з нас, будь-яке видання може укласти свій рейтинг, може поставити на передній план інших людей чи зовсім інші структури. Ну, НВ, в нього таке трохи білокомерцеве бачення, в них трохи інша бульбашка, вона не збігається з нашою. Ну, вони мають на це право. Ми то розуміємо, хто насправді більше працює на перемогу і хто більше заслужив бути в цьому рейтингу. Я думаю, що, ну, з одного боку, звичайно, є і втома від війни, і є бажання якось трохи жити в цьому в контексті виборів, якихось трохи суперечок, і ми бачимо різні ознаки цього. З іншого боку, ну, поставили та й поставили, проїхали далі, завтра ми будемо говорити про інше, і справжніх захисників ми побачимо, якими вони є.
Дуже дякую вам, Дмитре. Дмитро Лиховій був з нами на зв'язку, головний редактор видання «Новинарня», і це громадське радіо. І мене звуть Тетяна Трощинська, Євген Глібов за звукорежисерським пультом. Я дивлюся, що у нас тут на годиннику. Та на годиннику у нас, власне, вже так, що я дякую Дмитрові і дякую за цю годину Євгенові. Після новин повертайтеся, ми будемо далі працювати в цій програмі. Дякую, на все добре. 603 700 кілометрів квадратних нашої вільної України.